Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ. В ефірі телепрограма «Один на один». І сьогодні у нас в студії гість, який заслуговує уваги, поваги і глядацьких оплесків. Народний артист України, художник. Вибачте, художник, це, напевно, я сказав правильно, тому що художник – це перше слово, майстер і художник. Але такий директор і художній керівник Рівненського академічного українського музично-драматичного театру Володимир Петрів. Доброго дня, пане Володимире. Я зміг вас винайти сьогодні і запросити до нас у такий час перед відпусткою. І наскільки ми з вами встигли поспілкуватися до ефіру, то ви сказали, що приїхали, займаючись господарськими справами у театрі. Ну, без цього неможливо. Я ж в першу чергу вимушений подбати за цей період відпустки, поки актори будуть. Про те, аби коли вони повернуться назад, аби у нас все було, щоб була вода, щоб було світло, щоб був газ. Ну, щоб було все. Знаєте про подорожчання, яке чекає на населення, на підприємства, організації, перезаключення різних угод і так далі. Чисто адміністративна робота, яку треба виконати. Треба готуватися до зими, ви всі прекрасно розумієте, що зима буде, напевно, надскладною, якщо вона буде холодною. Дав би Бог, щоб вона була не дуже холодною, тому що ми передбачаємо, що відсотків на 20-30 теплоносій буде подаватися менше, ліміту ніхто переглядати не буде, дотації більшої не буде, на це сподіватися не треба, треба думати зараз про ті кошти, які ми маємо на сьогоднішній день на папері, і треба буде зробити так, аби цього вистачило, щоб ми прожили, вважаючи і зважаючи на те, що ціни зросли і зростуть іще, напевно. Тому треба думати, як зекономити тепло, щоб жодної шпаринки в театрі не було, де б могло проникнути холодне повітря. Вікна подивитися всі тепловізором, подивитися, де найбільше проникає повітря холодне. Ну, зробити все максимально для того, щоб забезпечити комфортні умови роботи театру зимою. Колективу глядачів. Колективу і глядачів. А ось таке поєднання роботи адміністративної і творчої, скажімо, як ви... Вам вдається це поєднувати? Як народний артист України може бути і директором, і художним керівником? Може, і не все вдається, але справа вся в тому, що, ну, уявіть собі сім'ю, де є два батька. Ну, я щось погано собі уявляю таку сім'ю. Я думаю, що так має бути. Ми маємо яскраві приклади там, де керують двоє-троє, ну, лебідь, рак і щука. Так воно і буде. Це класика. Якщо, це класика. Ну, якщо не вдається, поганий керівник, треба міняти. Я ж не кажу, що я там ідеальний чи хороший керівник. Поганий я керівник, значить треба мене замінити. Але замінити на кращого керівника. Але керувати процесом повинен хтось один. І відповідати за все це повинен хтось один. Ну, в нашій сім'ї акторській і нашого театрального колективу один батько. Тому я хочу запитати в цього батька і в людини, яка... все-таки поєднує і знаходить свої сили поєднувати в творчі функції і адміністративні. Зараз почався період міжсезоння, закінчується черговий театральний сезон. І от за підсумками цього сезону, якщо можна, розкажіть, що було, що основне, що вдалося, що ні. Тому що рік був, як би там не було, багатий і на прем'єри, і на різні події театральні, я знаю, що і бенефіси були, і ювіляри були. Тому про це я хотів би з цього розпочати. Ну, я насамперед не дуже люблю говорити про те, що вдалося. Я люблю говорити про те, що ми плануємо, що ми хочемо зробити. Те, що зробили, це вже добре. Зробили, вдалося. Судити не нам, судити в основному глядачам, які ходять до нас, до театру. Богу дякувати, ми маємо прекрасного глядача, ми маємо найкращого глядача. Я завжди так кажу, і так треба робити, бо треба любити те місце, де ти працюєш, треба любити той театр, в якому ти працюєш, навіть якщо він не заслуговує на твою любов. Це не я сказав, це сказав відомий класик. І так і має бути з своїм глядачем. Свій глядач, він найкращий, його теж треба любити. Сезон був дуже складний. І ви розумієте, в першу чергу, з чим це пов'язано. Пов'язано це було з тією політичною ситуацією, яка сталася в країні, яка склалася. Театр майже 2 місяці не працював. Мається на увазі, широко не працював на глядача. З чим це пов'язано було конкретно? Це було пов'язано і з траурами, і з подіями на Майдані, і з підготовкою. Але ми все одно, театр не зупиняв свою роботу, ми все одно працювали, ми готували інші вистави. І може і тому вдалося 6 прем'єрних вистав зіграти в цьому сезоні, що, ну, є достатньо. Бо
Ми аналізуємо, ми дивимося, що роблять наші сусіди. Іноді 3 прем'єри, 4 – це вже гора. А ми не той театр, який буде гнатися за кількістю, а втрачати в якості. Є театри, я можу назвати, де відбувається по 10, 12, а то й 15 прем'єр на рік. Але я би не гнався за цією кількістю, тому що втрачається якість. Ми маємо глядача на сьогодні, він ходить до нас. Є ті вистави, які відвідуються, і ми їх ще не знімаємо з репертуару, бо вони мають попит. І якщо у вас є в репертуарі 25-30 вистав, то цього достатньо, аби не робити нових. І навіщо витрачати сьогодні зайві кошти на нові постановки, якщо ці користуються попитом? Хоча рухатися вперед треба. І все одно 4-5 вистав у рік – це має золота бути середина. Це має бути золота серединка і має бути нормою для театру. Ну, намагаємося. В цьому році вдалося 6, плюс бенефіс народного артиста Георгія Мрозюка. Це теж підготовка, це теж як вистава, хоча вона одноразова. На превеликий жаль, її один раз відіграли, цю виставу, і на цьому кінець. Тому я не дуже люблю бенефіси, ніколи не страждав з того приводу, що я їх не робив особисто і не збираюсь робити, але є актори, які заслуговують на це, і це треба робити. Володимир Ільянович, а якщо більш детально про 6 прем'єр? Ну, остання прем'єра, ми закривалися, це цікавий для театру такий експеримент. Виставу ставив режисер за професією, ну і драматург. І актор, я і знаю. І актор, він, ну, творча людина, але Ігор Афанасьєв найперший для мене режисер. Ну, а потім став писати п'єси, багато їх написав, йдуть вони в різних театрах, і не тільки в Україні, а й за кордоном. Ну, і от «Самотню леді» вирішив він зробити в нашому театрі, нам вдалося з ним про це домовитися. І я радий, що він поставив цю виставу. Я зробив у цьому сезоні 2 вистави. Одну з них – комедію «Моя дружина брехуха» або «Як повернути чоловіка». І зробив до 200-річчя Шевченка таку містерію авторську. Тому що це такий, ну, витвір за творами Шевченка, але він все одно компонувався мною разом з колективом. Тому така авторська робота наша вийшла, та не однаково мені. Це такі основні речі. 2 казки ми зробили. Прекрасні, на мій погляд, є прекрасні відгуки про них. Станіслав Лазовський, який починає як режисер робити ці вистави і робить їх якісно. Ми чуємо відгуки, ми бачимо самі. Глядач відгукується, актори про це балакають. Тому я дуже задоволений. Є плани на майбутній сезон. Не будемо говорити, чи вдасться все зробити, чи не вдасться, але розпочнемо роботу в наступному сезоні одразу. Я беру в роботу виставу, яка буде називатися «Поліанна». Можливо, вистава буде називатися по-іншому, але за твором Елеонор Портер і «Поліанна». Пане Володимире, ми повернемося, трошки вперед забігаємо. Mm-hmm. Давайте, от хотілося б вас попросити зупинитися на прем'єрі, останній прем'єрі, на так. «Самотній леді». Ігор Афанасьєв – це людина, яка має відношення не тільки до театру, а й до кіно, наскільки мені відомо. Ну, звичайно, він пише. Чому саме, і драматург він до того ж, як ви сказали вже, mm-hmm. чому саме на нього, от ви на нього сперлися і ну, знайшли? Ну, ви бачите, в житті так трапляється, я ж не буду лукавити. Ми зустрілися з ним у Москві. Коли ми їздили на гастролі в минулому році, ще тоді до братів, ми ж говорили, що це наші брати, і вони казали, що ми їхні брати. Ну, тепер виявляється, що не зовсім. І це надзвичайно прикро. Я зустрів його в метро, я приїхав потягом, а він прилетів літаком. Він літаком приїхав на Київський вокзал, і ми в метро, в черзі за квиточками для метро, зустрілися. Зустрілися, Великий місто. Ну, так трапляється. Так, буває. Ми домовилися, що ми просто зустрінемося, поговоримо, як наші справи. Ми через кілька днів, бо він був на майстер-класах, через кілька днів у мене був вільний час, ми зустрілися, обговорили, і кажу, а чого би нам не спробувати якийсь експеримент? Ми були знайомі дуже давно, тому що я колись, будучи студентом 4-го курсу, закінчуючи університет, грав у його дипломній виставі, в його режисерській роботі. Цю роботу було відзнято на українському телебаченні. Це, до речі, єдина дипломна вистава, знята на телебаченні, яку транслювали і яка є в архівах. Це за Васильченком на першій гулі. Я грав у цій телеверсії «Савку». Ну, це була вистава наша дипломна.
Так що ми знайомі з ним дуже давно. Ми зустрічалися з ним у Львові. Він хотів започаткувати якусь співпрацю з Львівським театром національним імені Зіньковецької, але щось у них там зірвалось, не вийшло. А ми знову ж таки зустрілися, і я знову його ближче-ближче притягував до театру, і от таким чином ми і познайомились. Ну, мається на увазі, здійснили цю постановку. Я сподіваюся, що це не останнє. І вдалася взагалі робота? Ну, мені важко як глядач, говорити. Ви можете сказати? Ні, я ніколи не можу сказати так, як скаже глядач. Ну, ви ж це прекрасно розумієте. Ну, як я можу говорити так, як глядач? Є глядач набагато фаховіше підготовлений, як я. Це театральний критик, бо він теж глядач. Є глядач, який фахово не підготовлений і сприймає на рівні сподобалось, не сподобалося. Добре, тоді більш професійно. Я можу мати претензії до акторів якихось. А як робота йшла? От легко чи... Робота йшла складно, тому що ми робили якраз у цей період складний, і робота переносилася з одного місця на інше, потім ще і прем'єра. Ігор від'їжджав, і прем'єра була під сумнівом, чи робити цю прем'єру в цьому році, чи не робити. Але нам все-таки вдалося. І ми за останні два тижні до прем'єри зробили таку велику роботу, підготували декорації наперед, але творчо режисер попрацював натхненно. Так, рано вечір, дві неділі. І вистава відбулася. Я цим задоволений. Я задоволений, що ми зробили це. Добре. Зараз починається період відпусток у колектива, далі гастрольний період. Які є взагалі плани? Чи плануєте когось приймати у нас в приміщенні театру і наш колектив? Ми приймаємо Національний театр імені Марії Зіньковецької. Вони приїздять з однією виставою. Два дні у нас... будуть. Ми плануємо поїздку до Львова восени, але ми маємо ще участь у фестивалі у вересні місяці у Бресті, міжнародному фестивалі, який вони щорічно проводять. Ми поїдемо з виставою «Останній срок», маємо туди запрошення, і 13 вересня будемо грати у Бресті, у їхньому театрі, в рамках фестивалю міжнародного. Більш масштабних і широких гастролей ми не плануємо, тому що сьогодні виїзд на гастролі, ви ж розумієте, це не дешева справа. Ми планували, що ми потрапимо у жовтні місті в місто Пермь, Російська Федерація, але поїхати туди ми тепер не зможемо, та й не маємо бажання. Тому що витрачати кошти на те, аби поїхати до Російської Федерації, яка сьогодні є окупантом, по суті, України, ну, було б значною мірою неправильно. А є альтернатива, скажімо, у нас фестивалі ще подібні чи у нас традиційні? У нас на Україні є один хороший фестиваль, це Мельпомена Таврії. Отак, з усіх тих, що я знаю. Ну, непоганий фестиваль у Києві проводиться, але він проводиться серед київських театрів. На превеликий жаль, немає такого всеукраїнського театрального фестивалю, як, скажімо, як в Російській Федерації «Золота маска», де приїжджають кращі вистави з усіх регіонів і визначають кращу виставу, кращого режисера і так далі, і так далі. Це завжди спонукає до пошуку, до творчості. У нас, на превеликий жаль, немає всеукраїнського фестивалю такого. Це я думаю, що скоро його ще й не буде, тому що сподіватися на те, що сьогодні держава дасть кошти на проведення театрального фестивалю, не можна. Сьогодні є багато значущі ще проблеми, які треба вирішувати. Ну і хто винен в тому, що ми сьогодні в стані війни і треба воювати сьогодні. А театр теж воює. Театр воює. Театр, я розказував про це неодноразово, театр воює за людську душу. Так само. І іноді, я говорив, виграє війни без жодного пострілу. І ми будемо це робити. Задають мені питання, чи потрібен театр сьогодні? В такий час потрібен. Одним він потрібен для того, аби прийти туди, відволіктися від того потоку інформації негативного, який ми кожен день сприймаємо, ну просто тонами. А якщо зважити його, це тони інформації негативної. І треба прийти в театр і забутися. І треба подивитися щось натхненне, щось таке. З іншого боку, треба прийти в театр і почути позицію театру до того, що відбувається в країні. А ми її маємо, цю позицію. Цю позицію львів'яни знають, я не хочу нагадувати їм про це, бо переконаний, що вони знають позицію театру до того, що відбувалося, до того, що відбувається. До речі, стосовно нещодавних подій у театрі, я знаю, що була благодійна вистава. Ліна Костенка, є такий гарний вірш, але про це не треба говорити. І так уже дуже багато сказано про це. Можливо, тільки для того, аби і інші долучалися. Я переконаний, сьогодні нема байдужої людини, байдужого українця, який би чимось не допоміг. Ну, практично таких людей немає.
Ми зробили це, і слава Богу, вдалося, зробимо ще. Володимир Ілянович, я все розумію, але хотілося б так от по-простому. Ви зібрали якусь певну суму грошей. 28,5 тисяч гривень ми зібрали, і ці кошти потратили правильно. Повірте, ми, це була основна умова. Це адресна була допомога? Чи звичайно, це була допомога нашому рівненському батальйону, який відбув на схід уже. І їм треба було мати з собою те, що їм необхідно. Наша основна мета була, аби те, що буде придбано за ці кошти, було потрібне. Бо дуже часто купляють те, що не потрібне, потім воно виявляється даремно потрачені кошти. Ми залучили до цієї справи військового професійного, який сам відбирав те, що їм там конче необхідно. Ну, скажу, що ми купили хорошу оптику. Не буду казати, хай це буде військова таємниця, але ми придбали хорошу оптику, яка буде їм там дуже корисна і в нічний час, і в денний час. І тому, ну, хоча б допомогла в чомусь. Це вже буде нашим якимось невеличким внеском. Хоча розумію, що це такий мізер, коли я бачив, що потребує армія, коли я бачив, в якому стані вона перебуває. Ми передавали це, і ми бачили цей батальйон. Прикро, прикро. Але це така крихта, це так мало. Це але майже нічого. Але з таких крихт, напевно, і пиріг складається. Ну, звичайно, звичайно. Тому що якщо не буде крихт, то не буде нічого взагалі. Ну, я вам цю чув сьогодні інформацію, що народні депутати України зібрали 60 тисяч. Ну, порівняйте. Рівненський театр 30. Я думаю, що якби один народний депутат 60 тисяч поклав, то це було б саме на армію. Я якраз думаю, що це було б якраз добре. Да, саме такий. Ну, а тут, бачите, на превеликий жаль. Але тут хвалитися нема чим. Ми проробили певну роботу. Ви знаєте, можливо, найтепліше сприйняли військові навіть не саму допомогу матеріальну, як оці квитки, які рівняни. І я хочу їм за це дуже подякувати, тому що в цих квитках, в яких ви написали їм теплі слова позаду квитка, вони це читали зі сльозами на очах. І такий смуглий вояка, командир певного підрозділу, я не маю права говорити це в ефірі, прочитавши ці слова, сказав, що це як ніщо підтримує їх. І спасибі вам за те, що ви писали у цих листах на наших квитках, які ви придбали за невеликі гроші, але ми зробили цю справу, я вам дуже за це вдячний. Пане Володимире, ну тепер повернімося до планів творчих, до того, що плануєте робити в новому сезоні, з чого починати, чого чекати глядачам. Театр планує багато, але найголовнішим планом нашим було би це те, аби, вертаюся знову все-таки до цієї теми, аби ця війна закінчилася, тоді можна буде планувати все якось по-іншому. Зараз надзвичайно складно планувати, але ми мусимо, ми працюємо. Вдасться 4-5 постановок зробити, будемо дуже раді. Одну з них зроблю я, іншу зробить Олександр Олексюк. І запросимо 3-4 режисерів обов'язково в театр. Тому що театр має дихати по-різному. Він не може бути налаштований під одного режисера. Такий театр, як правило, через рік-два, навіть в самого талановитого режисера, такий театр загине. Бо він буде пульсувати в одному ритмі. А театр потребує різних ритмів. Тому, а для цього треба інша кров, інші люди, інші погляди, інше бачення. Актори сприймають режисера іншого, який приїжджає з іншої території, з іншої держави, з іншим менталітетом, з іншим підходом, з іншою освітою. Іноді така протиріччя виникає навіть у тому, що робить він і що би робив ти, українець, наприклад. Але це завжди спонукає до пошуку, це завжди акторові не дає спати, актор мусить думати. Актор не має права виглядати бездарним, це його заставляє кров циркулювати в організмі краще, це заставляє його більше читати, більше намагатися приносити на репетицію ідей і так далі. А режисер, який приїжджає, теж розуміє, що якщо його запросили, і він постановку здійснить невдалу, то більше дорога йому туди буде закрита. І він теж намагається робити це десь краще, ніж у себе вдома. Тому такі походи в інші театри режисерів, вони є дуже корисними для того організму,
Ну, це як, знаєте, от в організм запустити якийсь вірус. Організм починає боротися, температура піднімається. От так температуру організму театрального треба іноді її збуджувати, щоб вона не була весь час 36,4, а була іноді 37,1. Або, не дай і Бог, достатньо. Не падала. Або не падала до 35, бо це ще гірше. Добре, а от ми говорили про, ви говорили про акторський склад. Що стосується міжсезоння, якісь трансфери, якісь нові обличчя? Чи я в цьому вчора про трансфери говорив. Я кажу, як би було добре, якби можна було продати якогось актора за 5 мільйонів доларів, а і на купити ці гроші, за 4. А купити за 4, а мільйон, який залишився, зробити ремонт в театрі. Ну, але для цього, мабуть, треба було, щоб квитки були в театр так, як на футбол, по $1000 на чемпіонаті світу, аби 100 тисяч приходило на одну виставу і так далі. Це все жарт. Трансферти такі бувають, ви ж знаєте, актори з одного театру бродять в інший, шукають кращої долі, шукають кращої зарплати, ролей, потрібності себе там чи, чи в іншому місті. Ми маємо в цьому році придбання, це Петро Галабурда, він закінчив Дніпропетровське театральне училище, він рівнянин, це така середньоспеціальна освіта, а зараз він буде здобувати вже заочну освіту у Рівному, якщо вступить на заочний відділ, хоча не знаю, як заочно можна навчитися акторській майстерності, ну, але можна вчитися, перебуваючи в театрі, а освіту здобути. Це поки що наші такі придбання. Ну, в міжсезоння до нас прийшла Жанна Бичковська, солістка, вона гарно співає, має прекрасний голос, вона в мене в виставі «Та не однаково мені». У неї є вокальні партії, прекрасні, я дуже задоволений. Вона зіграла і в казочці у Стаса Лозовського. Плануємо, нам би треба було конче кількох чоловіків-акторів, але штат, на превеликий жаль, заповнений на 100%. Немає жодної вільної вакансії. І я не знаю, чи передбачається вона в такому близькому майбутньому. Все заповнено. Але якщо появиться талановитий актор, який, от, знаєте, справить таке враження, що ми будемо захоплені і думаю, що ми знайдемо йому місце. Будемо просити владу, будемо просити управління культури, аби нам ввели якусь одну одиницю, хоча б одну-півтори штатних одиниці. Хоча в цей час знову сподіватися на це дуже складно. Є, трапляється, слава Богу, дівчата народжують, йдуть в декретні відпустки, з'являється місце на рік, на два, на три, а там далі щось знову міняється. Тому шанси є. У талановитих людей завжди є шанс потрапити в театр. Але вони повинні розуміти, що це не місце, де заробляють гроші. Це місце, де себе реалізовують і затрачають заради інших. Повертаючись до того, що треба любити не себе, а в мистецтво. Ну, а мистецтво в собі. Пане Володимире, а от озираючись ще раз на минулий сезон, все рівно, як би там не було, але є моменти, які найбільше згадуються з теплотою, як моменти ті, що вдалися, скажімо. Є улюблені уривки з вистави, я не знаю, чи сама робота, п'єса, чи сама сцена. От що можете мені згадати, те, що серце гріє? Мені найбільше гріє серце те, як колектив поставився до роботи над виставою «Та неоднаково мені». Це, я перепрошую, от, весь колектив зайнятий у виставі. Це весь колектив, так. От ви розумієте, от неоднаково мені, неоднаково їм, неоднаково оркестру, неоднаково персоналу, який обслуговує, неоднаково тим, хто продає цю виставу, неоднаково всім. От немає жодної людини в театрі, якій би було однаково. Я переконався, коли ми віддавали той одноденний заробіток. От неоднаково. І це справді так. І от таке ставлення було до роботи. І, можливо, вистава тому вдалася. Це не стільки успіх особистий там режисера, скільки успіх колективу. Тому що особливо дівчата, весь жіночий склад, з яким трепетом вони вчили ці хори. Десь 2,5 місяці Галина Івченко. Я їй дуже вдячний за те, що вона зробила з акторами, як вони виконують ці партії. Це відзначають всі, хто бачив виставу. Як звучить хор, як вони виконують це. Але це титанічна праця. Бо їм, Галі Івченко теж було неоднаково.
І всім було неоднаково. І тому от, найтепліші спогади за цей сезон – це процес створення цієї вистави. Це коли народжувалася пластика, коли нам отут не подобається, давайте спробуємо по-іншому. Ми там пробували долучити до співпраці інших балетмейстерів, наших рівненських, молодих, старше покоління. Пробували і так, і так, і так, допоки не знайшли той варіант, який влаштовував всіх. От такий пошук, така спільна робота, загальна робота. Коли тобі не байдуже, коли тобі радять і кажуть, а давайте спробуємо це. А ти пробуєш і пробуєш, і радиш іншому, кажеш, а давай спробуй це по-іншому. І тоді народжується те, що ми називаємо мистецтвом, те, що називається таке з великої букви. От я дуже вдячний колективу за те, як вони поставились до цього. Бо можна було, знаєте, є дуже багато речей, люди роблять, ага, 200-річчя Шевченка, треба щось зробити, аби поставити галочку. Бо треба. Бо треба, бо галочка. Ні, не робилося це просто для до ювілею. Я не мав права і не міг не зробити якоїсь вистави до 200-річчя Шевченка однозначно. Але зробити на зараз ту долю, я не знаю як. Так, аби це було цікаво. От я не знаю. Знаєте, мені колись задали питання, чому ми не ставимо Ласа Самчука, у нього є така п'єса, одна єдина, яку він написав. У нього є один драматичний твір «Шумля Джорна». Я відповів, що п'єса погана. Хоча Лас Самчук геній, а п'єсу написав погано. Це я так вважаю. Я можу помилятися. І можливо це але я поки що не бачу того жодного режисера, який би поставив цю п'єсу. Значить, можливо, щось зупиняє. Тому не треба боятися говорити, що це мене не влаштовує. Не влаштовує це художника, не потрібно цього робити. Яскравий приклад. Олександр Олексюк зробив на малу сцену виставу «Дикун» за п'єсою Кассона. І це приклад того, що режисеру не нав'язували якусь п'єсу, а на художній раді сказали: Олександр Степанович, що ви хочете поставити? Є у вас п'єса, яку би ви хотіли, яка вас гріє? І він каже, є. І ми сказали, будемо ставити те, що вас гріє. Бо якщо художник знайшов твір, який не дає йому спокійно спати, то він його так і творити буде. Він обов'язково зробить. Гірше чи краще, можливо, можуть бути помилки, але він його обов'язково зробить добре. Бо це його гріє. І от такий, нас іноді запитують, чому такий вдалий репертуар в театрі? Може він не тому, що там одна людина, що Володимир Петрів взяв і написав олівчиком, буде це. Ні, це тільки, напевно, тому, що це така спільна, збіг таких обставин. І щоб було неоднаково, я перепрошую. Щоб було неоднаково. Всім було неоднаково. Якщо ти береш цю п'єсу, так, художній керівник зобов'язаний дивитися в репертуар і бачити, де є перекос. Якщо там багато вже комедій і немає над чим замислитися, хоча в комедії бувають різні, і треба мелодраму якусь в репертуар внести, то треба ту мелодраму знайти, але щоб вона була відповідно рівня. На превеликий жаль, навіть національні театри іноді не гріють своїм репертуаром і демонструють іноді страшний несмак. І якщо ми помиляємося, то я би дуже хотів, щоб нам про це говорили глядачі відкрито, відверто, критикували, ми сприймаємо хорошу, конструктивну, добру і щиру критику. Володимир Ілянович, я як глядач тепер два слова. Я щиро вдячний вам і колективу за те, що не однаково вам, за те, що у нас є такий театр. І пропоную вам сказати буквально два слова безпосередньо нашим глядачам за підсумками сезону. От, що б ви хотіли сказати глядачам? Я хотів би подякувати в першу чергу, тому що сезон був складний, я говорив про це. Але завдяки вашій підтримці, завдяки тому, що зали наші не порожні, а повні, ми маємо змогу працювати для вас. Інакше театр довелось би закрити. Я страшенно надіюся і на те, що і надалі наші зали будуть повними, що ви будете приходити до нас, а ми будемо тішити вас нашими новими прем'єрами. А запевняю вас в тому, що ми вас любимо і працювати будемо для вас натхненно і з великою любов'ю. Так, як ми це можемо, бо нам не однаково. Я, в свою чергу, бажаю колективу театру і вам особисто творчих успіхів, терпіння і віри в краще. Дякую вам. А всім нагадую, що сьогодні в нашій студії був народний артист України, директор і художній керівник Рівненського академічного українського музично-драматичного театру Володимир Петрів. На все добре. Всього хорошого.